Слава Україні, друзі! Накінець-то автолегенда, завдяки якій наш героїчний іспанець вивіз близько 50 поранених, знаходиться в файному місті Тернопіль. Голова громадської організації «Моя сім'я» Олександр Лотовський розповідає, цей автомобіль потрапляв під обстріли і тепер потребує ремонту. З 24 серпня 2022 року її передали з Польщі теж наші українці. Машина сама з Англії, ви бачите, вона праворульна. І тут під час евакуації йшов обстріл не тільки з танка, але видно, що стріляли з автомата. Праве шкло поміняне, а отут йшли кулі на виліт. Тобто, якщо би був лівосторонній руль, то швидше всього водій би загинув. За словами Олександра Лотовського, авто планують переобладнати і знову відправити на фронт. Я активно спілкуюся з військовими, і я наполягав, щоб мені віддали цю машину. І іспанець доповів це своєму керівництву 65-ї бригади, і бригадний командир віддав її для Тернополя, поки що як експонат, але далі вона буде переобладнуватися на автомобіль для евакуації поранених, на бронеавтомобіль. Тому ми зараз відкриваємо збір коштів на реконструкцію цього автомобіля. Олександр Лотовський розповідає, як автомобіль приїхав до Тернополя. Ви бачите, поворотів, стопів нема, і їх немає, і, мабуть, ще ближчим часом не буде. Ну, то все буде залежати від донатів, які ви будете донатити. Але машинка подолала 1400 кілометрів. Слава Богу, без жодної пригоди. Всі сигналили, автомобілісти дуже класно розуміли, а військові і поліцейські на блокпостах всі вітали і всі дякували за героїзм тих людей, які переїжджали в цьому автомобілі. Інформацію про збір коштів можна знайти на сторінці Олександра Лотовського. Чоловік каже, на ремонт автомобіля вже вдалося зібрати 220 доларів і 1500 гривень. Щоб реалізувати задум, потрібно 10 тисяч доларів. Ми будемо боротися до кінця. Це передавали хлопці з запорізького напрямку. Вони казали, що цей автомобіль чекають назад в гості для того, щоб далі і далі тиснути і витісняти ворогів з нашої землі. Анастасія Кисіль, Ганна Кисіль, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.